Мої щирі вітання на каналі «Сім Нацвята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина й компанія». 6 грудня, рівно 60 років тому, у місті Хуст народилася на світ чудова дівчинка Юрик Ірина. І сьогодні саме той день, коли з вашим славним ювілеєм, пані Ірино, вітає вас син Андрій, ваша матуся Ганна Васильівна, батько Степан Іванович, брат Валерій з дружиною Ларисою та сином Валерієм. І доєднується до вітання ваш брат Василь Чигіль з родиною у моєму лиці. Наша дорога і найдорожча Іринко, вітаємо всією родиною і від серця хочемо побажати. Нехай молодість у душі тільки розквітає з роками. Нехай час тікати не поспішає. Нехай буде в житті свято та удача велика. Нехай буде вічним щастя і радість просто безмежною. Нехай тішать любов'ю вас ваші рідні, а ще побажаємо вам здоров'я, щоб тільки міцнішало. Нехай Господь оберігає вас від різного лиха, а добрий янгол-охоронець завжди буде напоготові вам допомогти. З ювілеєм вас вітаємо і щиру пісню даруємо з найкращими побажаннями від родини. Де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас весю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя